Ранковий випуск новин до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Сьогодні депутати обласної ради вдруге зберуться на пленарне засідання 18-ї сесії. На порядку денному майже півсотні питань. Попереднє засідання сесії, нагадаю, не відбулося. Депутати не розглянули жодного питання, бо представники фракції «Свобода» та близько 10 бійців АТО заблокували трибуну та президію. Вони вимагали внести зміни до порядку денного і питання про використання в області червоно-чорного стяга розглянути першим, а не 45-м. Після майже 4 годин перемовин обранці не дійшли згоди у цьому питанні, тож засідання перенесли. 31 березня у Хмельницькому відбудеться загальноміський суботник. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Керівників підприємств, державних та комунальних установ, власників магазинів та закладів відпочинку закликають прибрати свої території. А мешканців багатоповерхівок та приватних будинків комунальники просять подбати про чистоту у під'їздах та поблизу помешкань. Місячник благоустрою та санітарної очистки у Хмельницькому розпочався 19 березня і триватиме до 19 квітня. До великодніх свят в обласному центрі планують прибрати від сміття парки, ринки, дитячі і спортивні майданчики та прибережні смуги водойм, повідомляють у міській раді. Близько 30 фестивалів проведуть цьогоріч у Кам'янці-Подільському. Про це нам повідомила директор департаменту гуманітарної політики міської ради Альона Кузема. Окрім традиційних, фестивалю кави, повітряплавної фієсти та історичного пікніку, у місті запланували і нові фести. У квітні відбудеться гастрономічне свято «Подільський п'єц». А наприкінці травня можна відвідати фестиваль малої авіації. Цьогорічний туристичний сезон у місті Нацсмотрича відкриють 21 квітня. Щомісяця у нас проводиться 4-5 фестивалів, а отже весь сезон уікендів у нашому Кам'янці-Подільському буде відзначатися якимись особливими подіями. Вже в квітні місяці ми розпочинаємо широкомасштабний захід, який позиціонуємо відкриття туристичного сезону. Відвідати живу бібліотеку запрошує охоче Хмельницька міська центральна книгозбірня. У ролі живих книг будуть хмельницькі лікарі, а саме генетик, психотерапевт, невролог та судмедексперт. Відвідувачі бібліотеки матимуть 20 хвилин, аби погортати сторінки їхнього життя. Захід відбудеться сьогодні у 15-й годині. Це 8-ма жива бібліотека, яку організовують у Хмельницькому. Раніше у ролі живих книг побували місцеві чиновники, телеведучі, підприємці, поліцейські. Політику тіла покажуть у Хмельницькому. Це виставка світлин із блоку Харківської школи фотографії. Проєкт розповідає про виокремлення індивідуального з площини колективного через зображення оголеного людського тіла. Відкриють експозицію в галереї «Масло» сьогодні о 18-й годині. Жіночим оголеним тілом в фотографії харків'ян проявляється якраз от така тема незахищеності, тема беззахисності під впливом політичного режиму. Проте є і інший аспект. Чому так багато жіночого і так мало чоловічого тіла? За чоловіче тіло могла бути подвійна стаття, і ця стаття звучала як гомосексуалізм та порнографічна пропаганда. Чоловіче оголене тіло покривалося такою пеленою невідомості. І до новин спорту. Виїзним матчем в Івано-Франківську поновиться Хмельницьке Поділля в другій лізі чемпіонату України з футболу. 31 березня хмельничани зіграють з тамтешнім клубом «Прикарпаття». Матч першого кола змагань цих команд завершився перемогою франківців. У липні вони зіграли з рахунком 3-1. Після 19 турів чемпіонату Поділля знаходиться на 9-й позиції в своїй групі. «Прикарпаття» посідає там друге місце. Лідерує в групі А другої ліги волочиський клуб «Агробізнес». Боротьбу в змаганнях після зимової перерви він також розпочне 31 березня. Найближчим суперником «Агробізнеса» стане вінницька «Нива-В». Це всі новини на цю годину. Побачимось!